Напереддень, в переддень, точніше, 1 вересня, хочу сьогодні говорити, звичайно, про дітей. Бог так подарував, що цей місяць, все ж таки в нашій церкві ми говоримо про сім'ю, а діти – це є невід'ємна складова сім'ї. Тому сьогодні проповідь звучить наступним чином, тема проповіді звучить наступним чином. Найкращі Божі подарунки для твоєї дитини. Найкращі Божі подарунки для твоєї дитини. Задам, трохи таке, вибачте, тривіальне питання. Хто для вас хотів найкращого для своєї дитини? Всі. Ми всі цього хочемо. Ми всі цього прагнемо, всі цього жадаємо, бажаємо. І, знаєте, але чомусь так іноді буває, бажаючи найкращого, ми в реаліях віддаємо те, що маємо. На превеликий жаль, ми не можемо віддати більше того, що ми маємо. Розумієте, да, про що я? Ми не можемо дати своїй дитині ліпшого, ніж те, що ми знаємо. Знаєте, є багато людей, які кажуть, я віддам все своїй дитині. Але реальність такова, що віддати ми можемо лише те, що ми маємо і те, що ми знаємо. Тому я вірю, що сьогодні Господь чомусь хоче нас навчити, щоб ми дійсно подарували те, що Бог приготував для наших дітей, щоб своїй дитині, щоб ми подарували саме це. Тому, друзі, давайте звернемо увагу, будь ласка, на таке місце з Біблії. Воно досить відоме, але воно важливе. Євангеліє від Луки, 18 розділ, ми будемо читати два вірші, 15 і 16. Це історія, як Христос, він зібрав, безліч народу зібралося навколо нього. І серед них були люди, які були з дітьми, вони захотіли, щоб діти якимось чином доторкнулися Христа. Ось подивіться, я хочу намалювати вам зараз картину. Знаєте, в принципі, коли ми говоримо про церкву, коли ми говоримо про Бога, ми підсвідомо ми маємо на увазі, що до Бога приходять ті люди, яким потрібен Бог. Так чи ні? Тобто, просто так ніхто ж туди не приходить. Але якщо ви подумаєте трохи, якщо ви зміните наголос в цьому, що відбувається, якщо ви трохи зміните свій погляд, поведете свій погляд в сторону, ви подивитесь, що серед багатьох людей, які приходять до Бога, є діти. І в мене таке просте, але слушне запитання. Скажіть, будь ласка, ось ви, мабуть, помітили, в нашій церкві під час служіння підлітки, вони в окремій кімнаті, діти, вони в окремій кімнаті. Як ви думаєте, чому? Відповідь дуже проста. Тому що, як діти, вони ще не мають достатньо досвіду, вони ще не мають достатньо, скажімо так, світогляд їх ще недостатньо розвинутий для того, щоб вони розуміли, що відбувається під час проповіді. Правда ж? Тому, друзі, знаєте, ми всі, дивіться, а хто хотів би, щоб ваші діти, вони були посвяченими християнами в майбутньому, коли вони зростуть? Всі хочуть цього? В мене досить таке просте питання, дивіться. Як церква, ми намагаємось зробити те, що ми можемо. Ми розроблюємо програми спеціальні, розроблюємо багато уроків якихось біблійних, на яких вони щось вивчають. Але повірте мені, багато з цього вони не пам'ятають. На превеликий жаль, вони потім, можливо, вони згадають. Але от тут виникає тоді запитання, слушне запитання. Як зробити так, щоб між зараз і між майбутнім, в якому ми очікуємо, щоб вони були гарними християнами, як зробити так, щоб це відбулося? Як поєднати дві ці реальності, щоб вони стали, можливими? Ось саме про це, друзі, і говорив Христос у цей момент. Давайте будемо читати 15-й вірш. До нього ж приносили і немовлят, щоб до них доторкнувся, а учні, побачивши, їм докоряли. Друзі, от просто, я про це розмірковував, я про це так, трохи думав. Батьки беруть немовлят. Вони приносять до Христа. Скажіть, будь ласка, чи це погане прагнення? Що хотіли батьки? Ми не знаємо точно, але я так думаю чомусь мені здається, що вони приносили, вони не знали, яким чином, вони відчували, що оцей Христос, він класний. Ось цей Христос, я хочу, можливо, мами, можливо, матері якісь, вони казали, пам'ятаєте, хтось сказав, блаженні руки, що тебе носили, блаженні груди, що тебе годували. Вони казали, слухай, тобі, твоїй мамі точно повезло, що в неї така дитина. І я думаю, що ті матері, мабуть, вони приносили немовля, тому що вони думали так собі чомусь, якщо Христос доторкнеться, то, можливо, оцей дотик, він зробить так, що він поєднає, і майбутнє моєї дитини буде благословенним. Хто б з матерів так зробив би? Я думаю, що багато матерів так зробили би. І ось ці матері, вони приносять, і дивіться, що роблять учні. Вони кажуть, не треба цього робити.
Вони не дозволяють їм цього робити. Тобто вони не наче забороняють, вони не наче відсторонюють цих дітей від Христа або Христа від цих дітей. І давайте подивимось, яка була ж реакція Христа, що він говорить. Побачивши, їм докоряли, а Ісус їх покликав та й каже: «Пустіть дітей, щоб до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких царство Боже». Ми бачимо, що Христос руйнує цю ідею, і він каже: «Ні, діти мають приходити до мене». З цього сьогодні я потім, трохи згодом, я покажу вам той урок, як мені здається, як я відчуваю в серці, що Господь хоче сьогодні навчити, урок, якого хоче навчити нас. Так от, друзі, хочу сказати, діти – це величезне Боже благословіння. Хтось хоче сказати на це амінь? Так, іноді це благословіння вміє бешкетувати. Так, іноді це благословіння вміє довести тебе до стану, коли твої руки трусяться. Хто пам'ятає цей стан? Бачите, я його пам'ятаю теж. Так, сьогодні зранку в мене було, воно було за сніданком, воно було в машині, воно було під час служіння, воно було до служіння. Але, друзі, незважаючи на цей стан, я точно знаю, що Христос це дав мені величезне благословіння. Одне благословіння, одному благословінню 22 роки, іншому благословінню 6 років. Друзі, але це є величезне благословіння. Чому? Ось я хочу зараз, щоб ми з вами про щось так, давайте включимо уяву зараз, вимкнемо свою уяву. Дивіться, друзі. Скажіть, будь ласка, за 100 років, хто з нас з вами буде на цій землі живим? Я хочу вам сказати дуже негативну новину, повідомити. Ні, жоден з нас ми не будемо жити, скоріш за все. Жоден. Тоді питання виникає, а хто буде жити? Наші діти. За 100 років, друзі, ось приблизно десь, от, ну, давайте так, як я. Діти наших дітей, наші діти, вони будуть жити. Тобто, друзі, послухайте зараз ще раз, чому Христос каже: не заважайте, не забороняйте їм приходити до мене. Бо Бог, він є Богом кожного покоління. Він є Богом поколінь 19 століття. Він є Богом покоління, яке жило в 16 століття, в 14 століття, в 20 століття, в 21 зараз століття. Він є Богом кожного покоління. І ось коли ми, як батьки, ми намагаємось нашим дітям дати щось, що на період цього земного життя нам, здається, буде для них корисним, друзі, Бог, він мислить поколіннями. Він думає поколіннями. Він не так, як ми. Він не думає тільки там 10, 20, 30 років, можливо, в майбутньому. Ні. Він мислить поколіннями. І мислячи поколіннями, він розуміє, що ті, хто сьогодні, кого сьогодні ми залишаємо іноді вдома, коли ми, кого ми не беремо до церкви, кого ми не, з ким ми не молимося, з ким ми не читаємо, наприклад, Слово Боже, він розуміє, що за 30-40 років саме ці люди, вони будуть дорослими, які вирішуватимуть долю цієї землі. Так чи ні? Ми іноді, хто, ще раз скажу, хто бажає найкращого для своїх дітей? Але наше найкраще відрізняється, на жаль, від найкращого Божого. Я пам'ятаю, коли нашому старшому сину було десь 16, здається мені, років, я не пам'ятаю, 16 чи 15, якось він прийшов до нас і каже, знаєте так, тато і мамо, я буду вегетаріанцем. 15 років було. Ну ми так, ну окей. Ну, може, перебіситься трохи, да, все буде в нього окей. Проходить півроку, проходить рік, а він не змінюється. І знаєте, що він за рік нам сказав? Оце було, слухайте, це дійсно торкнулося мене. Я так, ну, я по-іншому просто подивився на нього і на його рішення. Що він сказав, пам'ятаєш? Він приходить і каже: ви не любите, якщо ви дійсно любили мене, і якщо ви дійсно любили, вже Артурчик у нас був, Артура, ви б теж стали, ви б підтримали мене в цьому, ви були б теж, ви не думаєте про наше майбутнє. І знаєте, в мене такий виник такий, ну, стан когнітивного дисонансу. Чому? Я зараз не кажу, що це правильно або неправильно, бо вже зараз він не вегетаріанець, до речі. Але послухайте уважно, що я почув для себе? Я бажаю для нього найкращого. Я хочу, щоб в нього було все, тому я його годую, я йому даю там м'ясо, намагаюся, я намагаюся дати йому найкраще. Він приходить до мене і він каже: ти не думаєш, ти не піклуєшся про майбутнє мене, моє і мого молодшого брата. Ну, чесно кажучи, я був трохи ображений спочатку. Як це я не турбуюсь? Я дуже турбуюсь. Але що я зрозумів цього? Майбутнє – це ж не тільки те, що я йому сьогодні даю, а майбутнє – це також екологія, правда?
Це ж повітря, в якому він був. Це багато складових, вони формують майбутнє. Я зрозумів, що я намагаюся дати йому якесь одне майбутнє, але реальне майбутнє, воно трохи інше. І йому може бути потрібно не лише те, що я йому намагаюся дати, а йому може бути, і скоріш за все, потрібно буде щось більше, набагато більше, ніж те, що хочу дати йому я. Знаєте, я для вас записав, є такі формулювання, якими батьки намагаються благословляти своїх дітей. Я для вас записав їх. Одні батьки, наприклад, в них таке формулювання піклування про майбутнє їх дітей. Я його нагодував, я його одягнув, я дав йому змогу навчатися. А що ще треба? Хто пам'ятає такі настанови батьків? Раніше, друзі, батьки вважали, тобто, якщо вони нагодували тебе, вдягнули тебе, дали тобі навчатися, ну, дали тобі освіту, в принципі, вони вважають, що вони, в принципі, забезпечили твоє величезне майбутнє. Скажіть, будь ласка, це так чи ні? Ні. Ой, а як це так? А вони ж від усього серця це робили. Вони ж, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, батьки, які намагалися нагодувати, вдягнути і дати найкращу освіту своїй дитині, вони найкраще віддавали їй? Але це було найкраще з їхньої точки зору. Це те, що вони розуміють як найкраще. Є ще які батьки, які кажуть так. Я хочу дати своїй дитині все, чого в мене не було в дитинстві. В кого з вас щось не було, чогось не було в дитинстві? І знаєте, деякі батьки намагаються компенсувати. Вони кажуть, я віддам все своїй дитині. І вони віддають їй всі, найкращі її іграшки. А потім зрощують егоїста, який каже, я тебе знати не хочу. Проблема. Є ще одне таке переконання, наприклад, я хочу, щоб моя дитина мала все тільки найкраще. І вони самі живуть, у всьому собі відмовляють, віддають своїй дитині найкраще. Скажіть, будь ласка, це формує реально найкраще майбутнє для наших дітей? На жаль, ні. Ще таке формулювання. Моя дитина має стати кращою, аніж я. Такі батьки є. Ми намагаються на всі кружки, на всі секції, всюди компенсувати все, чого я не дістав в своєму житті. Я зроблю так, щоб моя дитина мала змогу в цьому. Але, друзі, ми ж розуміємо, що це теж не формує найкраще майбутнє для моєї дитини. Тоді виникає слушне питання. А що? Що тоді я маю, як батько, як мати, як батьки? Що ми маємо реально дати своїй дитині, щоб забезпечити цій дитині своє, ну, її найкраще майбутнє? Ви знаєте, я зараз, ще раз кажу, я прагматична людина. Я дуже реалістичну проповідь проповідую. Ви навіть собі не уявляєте. Я ж спілкуюсь з кожним з вас. Зустрічаюсь, іноді спілкуюсь. І я чую те, що говорите ви. Ви всі говорите, ти, особливо в кого вже дорослі діти, ви кажете, я ж йому віддавав найкраще. А я не розумію, чому зараз і далі йде там тум-тум-тум-тум-тум. 90% батьків не задоволені тим сьогодні, яке 20 років було майбутнім тоді ще своїх дітей. Знаєте чому? Тому що ми давали їм не те, що їм реально було потрібно. І я хочу, друзі, щоб, можливо, ми з вами усвідомили сьогодні це. Можливо, ті, хто, у кого ще немає дітей, можливо, щоб ви сьогодні мене почули. Хоча, чесно кажучи, я не дуже то впевнений, не дуже переконаний, що ви реально мене почуєте зараз. Але, можливо, колись, вчасно, вам вдасться мене все ж таки почути. І ви згадаєте ці слова, оцю проповідь, і, можливо, ви це зрозумієте. Так от, друзі, давайте я ще раз прочитаю це місце із Біблії. До нього ж приносили немовлят, щоб до них доторкнувся. Учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже, пустіть дітей, щоб до мене приходили. Чому, друзі, чому Христос каже, пустіть цих дітей, нехай вони приходять до мене. Що він їм може дати? Ну, чесно, давайте так. Що може дати моїй дитині стороння людина? Є деякі речі, друзі, які ми, на превеликий жаль, з вами, як батьки, опікуючись, знаєте, є таке поняття, називається островкове мислення.
Хто знає, розуміє, про що це йдеться мова. Це коли ти бачиш таке фрагментарне мислення. Це коли ти мозаїчне мислення. Це коли ти мислиш отак. Оце ти розумієш, а всієї картини ти не бачиш. Тобто ти, в тебе є розуміння чогось часткового, але немає всієї картини в цілому. Так от, набагато більше людей в нашому суспільстві, які мають ось саме таке мислення. Нам здається, що якщо я задовольняю оцю потребу дитини, всі потреби моєї дитини, абсолютно вже решта, вони не є важливими, бо це є найважливіше. Тобто ми обираємо і ми мислимо. Ми, можна сказати, загострюємо, заточуємо себе під те, щоб мислити і відноситись до своєї дитини так. Але Христос каже, пустіть їх приходити до мене. Що це означає, друзі? Я записав собі так. Це парадокс батьківської любові. Ми прагнемо дати дитині все, але даємо те, що здається нам самим важливим. Ще раз скажу. Ми прагнемо дати своїй дитині все. Хто хотів би віддати, ладне віддати своїй дитині все? Ви все хочете віддати, готові віддати, правильно? Але в реальності, друзі, ми віддаємо лише те, послухайте уважно, що нам здається важливим. Таким чином, ми не надаємо можливості своїй дитині отримати те, що насправді важливе. А ось що, ось про це я хочу сьогодні говорити. Так от, друзі, чого прагнув дати дітям Христос, коли він сказав, пустіть дітей, щоб до мене приходили. Приповісті, 22 розділ, 6 вірш. Книга Приповісті, 22 розділ, 6 вірш. Привчай юнака, в іншому перекладі написано, привчай дитину, поки вона ще мала. Привчай дитину до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Скажіть мені, будь ласка, з якої дороги, або якою дорогою хотіли б ви, щоб йшла ваша дитина в майбутньому? Ви маєте не просто зараз сказати, о, я хочу найкращого. Послухайте, це, ну, просто це ж такі, знаєте, це слова. Гарні, потужні, класні, але просто слова. Друзі, ми маємо усвідомлювати з вами, яким шляхом має йти дитина. Тобто, я маю реально розуміти, яким шляхом має йти моя дитина. Що має бути в неї сьогодні, що формує її завтра, післязавтра, її 20-30 років потому. І Біблія говорить нам, Христос, ну, звертаючись до нас, ось ці, через ці приповісті, він каже, привчай юнака до дороги його. До якої дороги ми маємо його привчати? Я хочу вам сказати, є, наприклад, я пам'ятаю, якось в мене був один учень, хлопчик, йому було 5 чи 6 років, і в нього був тата, який, на превеликий жаль, він розлучився з своєю дружиною, він віддав на 3 роки, здається, цю дитину займатися хокеєм. І якось, знаєте, ну, він привів її до мене в 5 років, він каже, я хочу, щоб ти займався з ним там англійською мовою. Я кажу, окей, я займаюсь, ну, іноді ж, звичайно, я спілкуюся з татом. І от послухайте зараз, от просто, я хочу, щоб ви уявили. Він платить, ну, багато грошей. Хокей, хто знає, це так, як футбол, це дешева справа, скажіть? Це не дешеве заняття. Там лише обладунки, вони коштують дуже дорого. І він все це забезпечує цій дитині. Він забезпечує вивчення англійської мови. І я його питаю, скажіть, будь ласка, а чим би ви хотіли, щоб ваш там син займався в майбутньому? Просто так, розмовляючи з людиною, його опис майбутнього. Він каже, я хочу, щоб він став гарним хокеїстом. І англійську він вивчає для того, щоб він поїхав в НХЛ, він буде заробляти гроші і він ні від кого не буде залежати. Чесно кажучи, я змерз. Я йому ставлю просте запитання. Я кажу, а що, якщо він отримає травму? У вас є хоча б план Б? Він каже, я про це не думав. Ви розумієте, друзі? Тобто, він заточує цю дитину, нічим більше він не займається. Він каже, він має сфокусуватися саме на цьому. Нічого більше в його житті немає. Він каже, ну, йому це не треба. Йому треба лише це, правильне харчування, заняття спортом, англійська мова зараз, і все, він має. Я кажу, а математика? Він каже, це не важливо. Дікавата, правда? Трохи дивно. Але для нього, друзі, це, ну, це уявлення про світле майбутнє для його дитини. Він так собі уявляє. Саме тому, друзі, Христос, коли він звертався до учнів, і він так само звертається сьогодні до кожного з нас з вами, друзі, бо ми є його учні. Знаєте, що він каже? Не заважайте дітям приходити до мене. Ви скажете, як я заважаю? Дуже просто. Коли ми намагаємось сформувати своїх дітей, ну, вибачте за таке слово, заточити їх під наше власне світле майбутнє для них.
На превеликий жаль, саме це є запорукою того, що потім, ну, ми бачимо, що реальність трохи відрізняється. Так от, друзі, чому Христос? Що Христос має для них? Ну, давайте я вам покажу наприклад, на прикладі Христа. Я вам покажу, що він йшов правильним шляхом. І, до речі, його батьки, вони змогли дати йому правильне майбутнє. Давайте відкриємо з вами Євангеліє від Луки, 2 розділ, 51-52 вірші. Що ми читаємо тут? 12 років Христу. Він побув в храмі, він повертається з батьками разом з Єрусалимом. Що ми читаємо? І пішов він з ними, і прибув в Назарет, і був їм слухняний. Багато батьків в цьому реченні роблять наголос на якому слові? Слухняний. Але кому? Їм. Але якщо ви будете знайомі, друзі, з Іосифом та Марією, трохи знайомі з їх життям, скажіть, будь ласка, кому була слухняна Марія? Кому був слухняний Іосиф, коли Бог йому сказав йти в Єгипет? Вони були слухняними Богу, тому дитина була слухняна. Батькам. І що ми бачимо далі? А мати його зберігала всі ці слова в своїм серці. Тобто вона сама жила цими словами, що ми бачимо далі. І Ісус зростав мудрістю, віком та благодаттю у Бога і у людей. Скажіть, будь ласка, чи це не було запорукою майбутнього служіння Христа? Тоді питання, що ж стало запорукою цього майбутнього славетного служіння Христа? Друзі, з цією запорукою було те, що його батьки дали Христу саме те, що Бог хотів, щоб вони йому дали. Це було тим шляхом, це було тією дорогою, про яку ми читали тільки що в книзі приповісти, де він каже, настав юнака на його шлях. Це був той шлях. Вони наставили 12-річного Христа на цей шлях, і він, друзі, дивіться, можна ще раз відкрити, будь ласка, приповісті, 22 розділ, те, що ми читали. Привчай юнака до дороги його, і він як постаріється. Коли Христу стукнуло 30 років, куди він пішов, скажіть? Служіння. Він пішов туди, куди виховували, куди випликали, куди підготували його, хто? Його батьки. Тож я сьогодні, друзі, говорячи, повертаюсь до теми проповіді. Тема проповіді, хто нагадає, як вона звучить? Найкращі Божі подарунки для твоєї дитини. Сьогодні ми подарували дітям якісь речі, які стануть їм користі в навчальному році. Але я сьогодні хочу, друзі, щоб ми, як батьки, зараз зрозуміли ці 5 речей, і щоб дійсно на протязі цього навчального року, ну як мінімум, щоб ми могли дарувати кожен з цих подарунків кожного дня своїм дітям. Хто хоче подарувати ці подарунки дітям? Я готовий, друзі. Я хочу. Я знаю, що це буде складно. Повірте, я знаю, що це буде складно. Але ніхто не говорив, що шлях, сьогодні пастор Валя говорила, ніхто не говорить, що шлях буде простим. І так, друзі, ще раз, які ж Божі подарунки Бог має для твоєї дитини? Сьогодні буде досить коротка проповідь. Перший, якщо можна, якщо ви підготували, давайте, будь ласка, виведемо на екран. Перший подарунок. Першим подарунком є усвідомити, що твоя дитина – це лише тимчасова довіра тобі від Бога. В кого є діти? А хто говорив колись, я народила цю дитину для себе? Мені вас шкода. Наші діти ніколи не були, не є і ніколи не стануть нашими, насправді. Бо всі ми розуміємо, що те, що насправді, чого прагнуть ці діти, як тільки їм виповниться 14, 15, 16, там, 17 років, знаєте, чого вони прагнутимуть? Мама? Здихатися. Батьківської опіки. І реально я вам хочу сказати, в перший день, першу мить, коли ваша дитинка, ось, наприклад, скільки Наташа зараз вашій доньці? 1.5 місяці. Ви знаєте, що Наташа мала усвідомити ще 2 місяці тому? Знаєте, що? Перше, що вона мала усвідомити, що ця дитинка, ця донька приходить, лише це тимчасова довіра тобі від Бога. Тимчасова. Вона не твоя. Вона тимчасова довіра тобі від Бога, щоб ти міг зростити цю дитину для нього і її майбутнього.
Послухайте, ще раз кажу, дитина, ми маємо припинити думати, припинити навіть собі уявляти таке хибне уявлення, що діти є наші. Послухайте, це саме катастрофічне, це саме деструктивне уявлення про своїх дітей. Ця дитина, вона ніколи не є, не була, вона не є наша. Ні, вона плоть від моєї плоті. Так, це правда. Але це лише тому, друзі, лише тому, що Бог просто, вибачте, але використовує нас для цього. Скажіть, будь ласка, хто був батьком Христа? Хто був батьком Ісуса Христа? Йосип? Вибачайте, але він не приймав участі в його виникненні. Дух Святий. Тоді в мене питання, а хто його кормив? То хто був Йосип йому? Годував. Ну, давайте чесно, хто взяв відповідальність за нього? Йосип. То хто був Йосип йому? Отчим. Да? Конфуз виходить, вибачайте. Друзі, ким був Йосип йому? Слухайте, я хочу вам сказати, так само кожен з нас. Давайте я вам скажу правду. Жоден з нас з вами, це нам так здається, що ми приймали участь у появі нашої дитини на цей світ. Ви дуже-дуже помиляєтесь, бо є багато людей, які цього прагнуть, але в них цього не виходить. Якщо Бог не дає свою ласку, дитина не з'явиться. Тому, друзі, реальність в тому, що кожен з нас, ми маємо себе уявляти, неначе той Йосип. Нам довірена ця дитина до строку, який назначений Небесним Батьком. Вона просто довірена нам. Ми маємо культивувати в собі це усвідомлення. Ми маємо всередині своєї голови, ми маємо це розуміти. Це не є так. Це не є наша дитина. Вона не є, ніколи не є, не була і не може стати нашою. Розумієте? Вона лише довірена. Якщо ми сприймемо це, хтось каже, о, як її тоді буду сприймати як рідну? Ні, ви будете сприймати її як рідну, бо ви будете про неї піклуватись, ви будете ночами не досипати. Я вас прошу, материнський інстинкт вас прокинеться після перших трьох ночей. Прокинеться обов'язково. Але не це є важливим. Важливим є те, щоб ми усвідомили реально, що ця дитина, ще раз, вона довірена нам тимчасово від Бога для того, щоб ми могли зростити цю дитину для кого? Для нього. Чия це дитина реально? Це його дитина. Послухайте, це дуже важке усвідомлення. Я чесно скажу вам, я намагався, начебто розумів з першою дитиною. Зараз з Артурчиком я трохи по-іншому до цього підходжу. Я розумію, я завжди задаю собі запитання. Андрій, яким чином ти його сьогодні направляєш, спрямовуєш до його майбутнього? Чесно вам скажу, мені це дуже важко робити. Мені просто його любити, дуже просто його любити. Знаєте чому? Бо я просто можу його любити. Для цього не треба напружуватись. Але знаєте, що важко? Важко змінити себе так, щоб ти був гарним прикладом для своєї дитини. Скажіть, будь ласка, чи треба змінювати, щоб любити свою дитину? Ну, чесно скажу, можна і не змінюватися. Просто люблю людей все. А для того, щоб бути прикладом. І ось це треба усвідомити, друзі. Бо всі батьки, майже всі батьки, ми йдемо легким шляхом. Який легкий шлях? А я просто її піклуюсь про мою дитину. А я просто її люблю. А я просто з нею граюсь. А я просто... Все це гарно, все це класно, друзі. Але це не є найважливішим. Найважливішим, ще раз кажу, є те, що ця дитина, вона має зростати для Бога. Вона має повернутися до Нього. Знаєте, був такий вчитель Слова Божого, Орел Робертс. Ніхто не чув? І можете почитати його автобіографію. В нього досить складна автобіографія була. Один з його дітей, він став наркозалежним. І помер від цього. Здавалося б, да? Не начебто служитель Слова Божого, не начебто все має бути. Ви можете читати, є багато. Джон Джелейк був такий, його діти від першого шлюбу, вони взагалі від нього відвернулися, вони не схотіли з ним навіть спілкуватися. Друзі, ми можемо любити своїх дітей, але Бог дав їх нам, дає нам дітей, насамперед для того, щоб ми зростили їх для нього. Коли ми зрощуємо їх для Бога, в цей момент ми починаємо з вами усвідомлювати, що вони нам не належать. І ще раз кажу, що вони нам дані лише
лише на коротку мить. Я хочу вам сказати, в нас з кожного буде екзамен. Це буде екзамен, коли нашій дитині виповниться там 21 чи 22 роки. І якою буде ця дитина? Для чого? Який шлях вона обере для себе? Це екзамен того, як ми жили. Чи усвідомлювали ми реально це, чи ні? Це важкі слова, я знаю, це важкі слова, і кажу ще раз, насамперед, для мене самого. Друге, друзі, другий подарунок, який ми можемо дати своїй дитині, найважливіший, дати приклад Божого життя своїй дитині. Синку, а чого ти не ходиш до церкви? Мама, а чому, коли мені було 5, ти ніколи не ходила до церкви? Так я ж працювала для тебе. Я ж працювала, щоб забезпечити тобі життя гарне. Мама, а чого ти зараз питаєш мене, чому я не ходжу до церкви, якщо ти сама не ходила туди? Знаєте, оцей, я пам'ятаю цей приклад, іде тато, синок, ніколи не пали сигарки, це дуже-дуже шкідливо. Уявляєте, що відбувається в мізку цієї дитини в цю мить? Тато, а якщо це шкідливо, чому це ти робиш? Синку, ніколи не вживай. Це шкідливо для твого життя. Знаєте, це такі прості приклади, правда? Прості приклади. Але, друзі, все наше життя має стати Божим прикладом для наших дітей. Хто знає з вас, що діти майже не чують те, про що ми їх навчаємо, повчаємо? Хто знає про це? А що вони чують? Те, що вони бачать. Ось це вони чують. Тому, друзі, другий подарунок. Дай приклад Божого життя своїй дитині. Я вам чесно хочу сказати, це дуже складно. Дуже складно. Ну, я сам священник, сам пастор. Це реально, це дуже складно. Ти можеш розказати всім, що ти хочеш. Що завгодно можна розказати. А твоя дитина бачить. Вона не чує твоїх проповідей. Вона знає, як ти живеш. На жаль, вона знає, як ти живеш. Щось я бачу, батьки трохи так сьогодні очі припустили. Особливо, якщо твої діти в залі, да? Мій там сидить. Ну, а що робити? Третє. Третій подарунок, найкращий подарунок Божий, який дійсно ти можеш дати своїй дитині. Любити її і вчитись з віком все більше довіряти своїй дитині. Знаєте, що таке любити? Любити – це означає подарувати Божу любов. Ця Божа любов, чесно вам скажу, вона дуже складна. Вона дуже складна. Кого іноді ображали діти? Що ти маєш робити згідно Божої любови? Але як це складно, скажіть? Тому що, на противагу, я ж тебе все життя любила. А ти тепер до мене отак? І довіряти своїй дитині, друзі. Ви знаєте, я пам'ятаю це, ну, вибачайте, я буду наводити приклад, можливо, це не дуже зручно моєму старшому сину буде, але, ну, тим не менш, я пам'ятаю, коли він їхав навчатися за кордон. Скільки тобі, Ілюша, було тоді років? 18 чи 19, коли ти закінчив школу? 19, да? 19 років. І знаєте, ну, він хлопець 19 років. Я в 19 років вже до Бога прийшов. Я в 14 вже там в училищі був військовому. Але мені здавалось чомусь, що він в 19 років, він ще нічого не розуміє. Хто знає, що це за відчуття? Тобі здається, він нічого взагалі не розуміє. Ну, взагалі нічого він. І знаєте, я йому і таке, знаєте, останні настанови. Я пам'ятаю, ми їдемо, виїхали, залишило його там гуртожитку біля, ну, інституту. Перший навчальний день обійняли, і ми їдемо до України. Я їду, і в нас ми мовчимо. Тому що кожен з нас, ми перелякані. Я не знаю, що буде з ним. Я не розумію. Я пам'ятаю, я йому дзвоню, і мені чомусь здається там, що він все, він голодує вже третій день. Він каже, ні, все нормально, все, я там готую. В сенсі ти готуєш? А він готує. Ви знаєте, зараз я іноді прошу, кажу, Ілюша, ти можеш приготувати оце чи оце? Він класно готує, до речі. Він став класно готувати. Знаєте, він і до церкви він ходив, і на служіння він ходив, і Біблію він... І, знаєте так, Ілюша, а ти читаєш Біблію? Він, звичайно, читаю, все, в мене там помітка.
І Біблію він читає. Друзі, якщо ви спочатку любите свою дитину і вчитеся довіряти їй, поступово, не одразу, не треба їй одразу все довіряти, але поступово, скажіть, будь ласка, в що це оберне Господь? Свідоме, правильне, благословенне життя вашої дитини. Є деякі, знаєте, все, йому 14, все, іди, сам, самостійно живи. Ой, а чому він так погано живе? Тому що ти в 14 років, тобі треба було поступово це робити, а не одразу. Треба було робити це поступово, допомагати. Знаєте, довіряти, друзі, поступово довіряти – це допомагати. Але все більш і більш непомітно. Для того, щоб твоя дитина, вона виросла, коли їй буде там 25-30 років, вона могла бути самостійною. Знаєте, як іноді деякі мами кажуть, мій син дуже самостійний, вдягни шапочку. Моя дитинка може саме все. Так, туди не треба ходити, з тим не треба дружити, оце треба тобі робити. А так він взагалі самостійний. Він може все робити сам. Щось, да, знайоме? Є трошки таке. Четвертий Божий подарунок, який можете зробити своїй дитині. Допомогти своїй дитині приходити до Господа з малку. Отут, будь ласка, батьки, я хочу зараз, щоб ви спробували мене почути. Можливо, хтось нас дивиться онлайн, або буде дивитися онлайн також. Я хочу, щоб ви зараз мене всі почули. Зробіть все, слухайте уважно, щоб ваша дитина була в церкві частіше, ніж ви. Не чуєте, да, мене? В нас, знаєте, іноді так буває. Батьки, в нас буде зустріч для підлітків. Хто з вас розуміє, що підлітки, якщо ви їх не привезете на зустріч, їх там не буде. Підлітки, ми запрошуємо вас на зустріч. Нікого немає. Чому? Дзвонить лідер. А чому тебе не було? А мене батьки сказали, що не повезуть. Але ж ми всі хочемо, щоб в нас була Божа дитина, правда? Якщо ви реально хочете, щоб ваша дитина була Божа, зробіть так, щоб ваша дитина була в Домі Божому частіше, ніж ви. Причому набагато частіше, ніж ви. Знаєте, моїм піклуванням, коли мій старший син, він поїхав на навчання в іншу країну, насамперед, я, чесно кажучи, мені не дуже було важливо, там, ну так, важливо, але не зовсім важливо, там, оплата за навчання і так далі. Я більш за все опікувався, знаєте, яким питанням? Я намагався знайти гарну церкву для нього. І думав, яким має бути пастор, щоб вони зійшлись якось. Я приїхав там, знаєте, усе це. Чому? Тому що твоя дитина, вона має зростати в Домі Божому. Скажіть, будь ласка, Христос де зростав? Він в храмі був? Був. І навіть коли його батьки вже пішли додому, де 12-річного Христос був? В храмі. Тому, батьки, якщо ви батьки, ви дійсно бажаєте кращого майбутнього для вашої дитини, наберіться терпіння. Закінчується служіння. Почекайте вашу дитину, поки в неї все закінчиться. Нехай вона поспілкується, нехай вона всіх обійме, нехай вона посидить. Якщо там є якась зустріч, ігра або репетиція, відкладіть все, осторонь, і що зробіть, намагайтеся, щоб ваша дитина якомога частіше була в Домі Божому. І тоді, коли вона зростатиме, не треба бути, ну пойди в церковь, ну пойди в церковь. Не треба буде робити. Дитина сама там зросла. Це її життя, ви розумієте? Вона себе знайде там. А якщо ви, звичайно, у вас ніколи немає часу, ой, ми онлайн. Наш синуля там, Вовочка, він з нами подивиться онлайн. Ага. А потім ви будете дивитися його онлайн. Кримінальна Україна. Будете дивитися онлайн, а що ви хотіли? Тому, якщо ви дійсно бажаєте подарувати своїй дитині, допоможіть їй приходити до Господа з малку. Ви знаєте, в нас є одна фотка така, яка для мене, вона є ключова, знакова. Ну, я так для себе, принаймні, взяв. В нас є фотка, де давно колись ми ще в церкву там ходили, самі ще не були пасторами взагалі. І Ілюша маленький, в такій колясці маленький, він, дружина сидить, і вона в церкві його на перервах між служінням, вона його годує. Знаєте, де? В церкві. Знаєте, коли він спав? Під час прославлення. В переривах між служіннями. Єдине, коли... Ми навіть його з собою іноді на нічні молитви брали. Нехай спить в колясці. Нехай там поспить. О, йому незручно. Дитина має спати там. В неї має бути оце, це. В неї має бути світло вимкнене. В неї має бути оце. Ви так оберігаєте свою дитину,
що потім в 21 рік ви що скажете? Синку, я хочу тебе запросити до церкви. Та йди ти зі своєю церквою. Отак буде. На жаль. І п'ятий подарунок Божий, який ми можемо дати своїй дитині, друзі. Допоможіть дитині зростати в любові у Бога і всього народу. Що це означає? Усвідомити відповідальність свого життя перед Богом і суспільством, в якому ми живемо. Послухайте, навчіть свою дитину, що не вона найкраща, а що вона насамперед їй дано життя Богом для, заради майбутніх поколінь і заради суспільства, в якому вона живе. Знаєте, якось я не знаю, мені ще, на жаль, мені поки не вдалося це реалізувати в своїй сім'ї. Я думаю, чесно кажучи, я намагаюся, я думаю, я дуже хочу це зробити. Я взяв історію, приклад, колись був така сім'я, є така сім'я, клан Кеннеді. Хтось чув про них? JFK Кеннеді, Джон Фіджеральд Кеннеді, якого вбили в Далласі. Знаєте, ціла сім'я. Вони зараз там представники демократичної партії в Америці. І ось в них було величезне таке маєток. І в цьому маєтку мешкали декілька сімей. Ну, знаєте, племінниці, сини, онуки і так далі. І ось раз на день їх там голова цієї сім'ї, він збирав їх всіх за величезним столом. Вони разом вечеряли, але перш ніж вони вечеряли, було запитання від нього для кожного з дітей, для кожного з представників сім'ї. Знаєте, що він їх запитував? Для чого ти прожив цей день? Для чого ти прожив цей день? І кожен з присутніх за столом, він мав, перш ніж вони сідали вечеряти, він мав відповісти. Для чого? Що вони робили таким чином? Таким чином вони виховували відповідальність перед суспільством і країною, в якій вони живуть. Погана річ? Дуже добра. Ви знаєте, багато батьків сьогодні, ми вирощуємо, зрощуючи своїх дітей, ми зрощуємо їх, ми кажемо, ти маєш любити нас. Тобто, найбільше, знаєте, таке найбільше прагнення батьків для того, щоб коли він стане дорослим, щоб він піклувався про кого? Про дорослих батьків. Тому, на превеликий жаль, друзі, ми зрощуємо дітей, які не зростають в любові у Бога і всього народу. Хто мені нагадає, що відповів Ісус, коли одного разу, одного дня, він вже служить, і приходять до нього учні і питають, і кажуть йому, до тебе прийшли твоя матір, твої брати, твої сестри, вони отам стоять. Що відповів Христос? Ніхто мені не нагадає. Що він сказав? Він каже, отут мої мати, отут мої брати, отут мої сестри. І чесно кажучи, мені трохи стало лячно від цієї відповіді. Тому що здалося, наче Христос зрікається своєї рідної матері, так? Ні. Бо на Христі, скажіть, будь ласка, якими були слова Христа на Христі відносно його матері? Він каже Йоанну, ти маєш піклуватися про мою маму. То зрікся він від мами чи ні? Ні, не зрікся. Чому він тоді так відповідає, друзі? Тому що вони зростили його правильно, вони зростили його з усвідомленням, що він є Божий і він даний Богом не для цієї сім'ї тільки, не для цієї тільки родини, він даний для всього суспільства. Послухайте, друзі, ми маємо завжди, виховуючи своїх дітей, ми маємо завжди закладати в них думку, а що, яке майбутнє ти хочеш, яке майбутнє ти бачиш і як в ньому буде прославлятися Бог, яке в ньому є допомога суспільству, в якому ти живеш. Скажіть, будь ласка, кого ми тоді виховаємо? Гідних свого покоління дітей. А коли ми виховуємо їх так, ми кажемо, оце твоя родина, ти маєш все в сім'ю, все тільки для сім'ї. Кого ми виховуємо? Вибачайте. Але так воно буде. Тому, друзі, ось такі п'ять дуже, на мій погляд, дуже прості. З точки зору формулювання. Дуже прості уроки, дуже прості подарунки, правильно? Для наших дітей. Але хто з вас може сказати сьогодні, що ці подарунки, вони можуть стати доленосними для дитини? Дійсно, вони такі є. Тому я б хотів зараз, друзі, ще раз, я розумію, зараз кожен з вас, ви одягали під час проповіді ці подарунки на себе, я розумію, можливо, комусь з вас було трохи не дуже комфортно, але, будь ласка, не стидайтеся цього, бо кожен з нас, ми вперше батьки. І навіть якщо у вас дві або три навіть дитини, все одно ви вперше їх виховуєте. Ви ніколи не виховували, у вас не було попереднього життя для того, щоб навчитися виховувати дітей. Тому сьогодні можна виховувати свою дитину. Яким чином, друзі? Беріть кожен з цих уроків.
Спробуйте його усвідомити, спробуйте його реалізувати. Я вірю, що в вашому житті, тоді в житті вашої дитини щось буде змінюватися. Амінь. Давайте зараз ми схилимо наші голови, ми будемо молитися. Зверніться до Бога, друзі, з цими роздумами зараз, з цими думками, які є в вашому серці. Дорогоцінний Небесний Батько, ми дякуємо сьогодні Тобі. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що ми чули Твоє Слово сьогодні. Ми чули про те, що Ти хочеш, щоб діти приходили до Тебе. Господь, і Ти даєш нам це навчаєш нас цьому. Ти даєш нам, Господи, це розуміння. Ти хочеш навчити нас, Господи, цьому розумінню. Ти хочеш привчити нас цьому, Господи, щоб ми зрозуміли насправді, Боже, те, якими ми маємо бути батьками, з огляду на Тебе, з огляду на те, який є Ти, Господи, якими ми маємо бути. Господь, я прошу Тебе сьогодні в ім'я Ісуса Христа, навчи мене дійсно бути гарним батьком, навчи мене бути, Господь, Божим батьком для своїх дітей, навчи мене, Господи, дійсно усвідомлювати те, яким бачиш батьківство, яким бачиш майбутнє моїх дітей, яким бачиш моїх дітей Ти. Навчи мене, Господи, моє життя бути гарним прикладом для життя моїх дітей. В ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе, Боже, сьогодні, Ти привчи мене, навчи мене, Господи, любити своїх дітей Твоєю любов'ю. Навчи мене, Господи, вчитися довіряти їм. По мірі того, як вони зростають, вчи мене довіряти, вчи мене вірити, Господи, мою дитину. Розуміти її, Господи, більше. Розуміти, розшир мій розум, Господи. Розтягни його, розтягни моє серце, Боже, для того, щоб я міг любити Твоєю любов'ю моїх дітей. Я дякую Тобі, Господи, за це. Я прошу Тебе, Господь, цього. Прошу Тебе про це, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Тобі велич, Тобі слава, Тобі честь, Тобі прославлення і хвала. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Слава Богу.